Привіт! Вітаю вас, друзі, на третьому раунді битви титанів Bosch PTS-10 проти Ryobi 1800. Поїхали! А сьогодні будемо говорити про ще один елемент безпеки, це розклинюючий ніж. Отак от він виглядає на Bosch'і. Кріпиться він так, і зверху має пімпочку для терсовидалення. Значить, закручується він так от болтом. І ну, в цій позиції, і по висоті, і, ну, і все, коротше. А, ця штука незйомна. І він у нас той стружколом, ну не стружколом, а розклинюючий ніж. Він або є, або його немає. Ну, поки я нею користувався тою циркуляркою, його в мене не було. Тепер перейдемо до Ryobi. А на Ryobi в нас отакий от красавець. З кучою деталей. Можна їх отак от зафіксувати собі, а можна їх зараз зняти і повісити під столом, коли він не потрібен. Сам же розклинюючи ніж можна зафіксувати в двох позиціях. В першій позиції з тою всею конструкцією, а в друга позиція це, щоб можна було пиляти пази, і ніж стає нижче пильного диска. Ну, правда, диск має бути скільки? 255 мм. Зараз я вам покажу. І мало того, кріпиться він не болтом, для якого треба ключ діставати, а от таким ексцентриковим фіксатором. От. Да, ніж від заводу не виймається, тут я розпиляв, пропиляв, хочете робіть, хочете не робіть. І зараз він знімається повністю. От є отвори, раз, два, три, чотири. І он там є теж є штифти фіксуючі, і відповідно ніж можна фіксувати в одному положенні і трохи втопленому другому. Бачите, мені навіть вдається це зробити одною рукою. От, от там цей зажим. Все. Все, працює. Навіть зараз побачите, наскільки ніж нижчий за сам диск. От. Ну, а зараз ще трошки про ту всю конструкцію детальніше. Так, дивіться, як то все легко і просто вставляється. Раз. І. Раз. І. Ага, чекайте. То треба догори. Раз. І все. І зажим. Все, одною рукою можна це все робити. Значить, та вся конструкція розділена на кілька частин. Є перша частина нерухома і два таких, не знаю, як назвати, човники, не човники. От. Їх є два. І вони гарно опускаються на саму дошку, коли пиляєш. А що їх два? Тому що, наприклад, коли торцуєш, та? І так от, наточно. Тебе один піднімається, а от другий з другого боку захищає тебе. От. А коли розпускаєш дошку, то вони обидва піднімаються. От. Отакі от
конструктивні відмінності в розклинюючих ножах. І от настільки от що можна зробити, коли прикласти голову до того і подумати про користувача. І що є, і що буде, якщо про користувача не думати. Тому ми з інженером Райобі і самі циркулярці жирний плюс і найвища оцінка за розклинюючий ніж. Ну а Бошику за оце ВОВО, ну мінус. Ну що, підсумуємо. Значить, Bosch розклинюючий ніж фіксується в одній позиції, фіксується ключем, який треба закручувати. Ну, ключа в комплекті чомусь не було. Цей розклинюючий ніж дуже простий. Єдиний його плюс, що є зверху патрубок для пилевидалення. Але моє суб'єктивне враження – мінус. Ніж Райобі. Складна продумана конструкція. Сам ніж зверху має оці от човники, які захищають роздвоєний цей човник. Знімається і ставиться цей весь механізм верхній одною рукою. Ніж сам розклинюючий має дві позиції. Нижню, щоб він був нижче зубів і можна було пропилювати пази, і верхню для того, щоб встановити ту всю захисну конструкцію і розпускати дошки. Ну, маленький мінус є, що зверху тирса все-таки оці от верхні пилки, вони пролітають, там нема. Ну, можна доколхозити собі там патрубок для пилососа і буде все тоді супер-пупер. Але тим не менше, Бошу мінус. Райобі плюс, тому що це і, ну, то якби і безпека є, да? І зручність користування, тому що більшість з нас знімають розклинюючі ножі, тому що вони заважають в роботі. А цей розклинюючий ніж роботі не заважає, хіба би поставив дуже тонкий пильний диск. Ну, але це вже рідкісні випадки. В даному випадку все грає, все супер, Райобі і інженерам їхнім великий плюс. Дякую, що подивилися. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Далі ще будуть цікаві моменти порівняння, що там цікавого. Ну і слідкуйте до кінця і до останнього відео, в якому будуть підведені підсумки. І на тому вам всім щасти. Гарного дня. Пока.